Доброго дня. Скажіть, в якому режимі зараз працює супермаркет? Може, якісь особливі норми безпеки, я не знаю. Норми безпеки, антисептик, так? І все, от людей випускаєте якось? Не більше 30 чоловік в залі. А як ви це контролюєте? Считаю. Так на око прикидаєте, так? Считаю. А, ви рахуєте всіх, хто заходить, да. Всіх, хто виходить? Ого, ну дивіться. А що, нема такого, що тільки в масках пускають? Ні, поки що немає, так? Добре. Ви щось хотіли нам прокоментувати? Ми прямо не знаю, що ти піздавати. Ну, я сподіваюся, не всі почули те, що мені хотіли сказати, бо трохи так образливо. Ну, але нічого страшного, ми розуміємо, люди по-різному реагують на журналістів. Особливо на журналістах, на журналістів в прямому ефірі, які говорять у свій телефон. Підемо зараз, напевно, на пошту. Підемо зараз, перевіримо, що там відбувається на пошті. Працює і Укрпошта, і Нова пошта. І, ну, наскільки я бачила раніше, черги всі на вулиці. Слухайте, зараз ще поб'ють мене тут. Черги стоять на вулиці, але подивимось, що вони взагалі є. От я вже, в принципі, підходжу до пошти. Так. Зараз переключимо камеру. В рукавичках не завжди сенсор сприймає. Нормально. О, пошта. Дивіться, немає зовсім черги. Хоча от попередньо, там декілька днів тому, я забирала книжки тут на цій пошті, і люди стояли тут на вулиці, бо треба ж платити за комуналку, і вони всі платять на пошті. Що в нас тут написано? Шановні клієнти, у зв'язку з рішенням міської адміністрації, тимчасовий графік роботи. Заходимо всередину. Той чоловік все ніяк від мене не відчепиться. А ми зараз запитаємо. Доброго дня. Хочу вас запитати, який у вас зараз графік роботи, щось змінилося з карантином, якось ви це... Ми в прямому ефірі зараз громадське. Розкажете мені? Я клієнт. Ви клієнт? Так. Ага, я вас зрозуміла. Не страшно вам зараз ходити? Ні, не страшно. А й у вас респіратор, ви захищаєте? Звичайно. У мене ще моральний дух. І Бог захищає в першу чергу. Я вас зрозуміла. А якось обмежуєте? Я тебе не відстану тепер. Ми прямо на ефірі. Я навіть не представляю, що ти себе підписала. Прошу, будь ласка, відчепитись, ми прямо в ефірі. Ні, скажіть, будь ласка, чи є якісь обмеження? Але... Чи є якісь зараз обмеження, там, чи пускаєте якось людей? А ти взагалі хто така? Я журналістка громадського телебачення. Не чіпайте мене, будь ласка. Покажіть, будь ласка. Посвідчення. Я до вас навіть. Є у вас посвідчення громадського телебачення? Є у мене посвідчення громадського телебачення. Придивіть, будь ласка, посвідчення громадського телебачення. Так, ну одним словом. Якісь не дуже адекватні люди зараз починають до наших журналістів чіплятися. І ми бачили, що деякі співробітники поліції зараз навіть дивилися наш ефір. Тому, будь ласка, зверніть увагу. Ми також будемо повідомляти про те, що там зараз з нашою Аліною і що це за чоловік там взагалі. Так, я чую, вибачте, бачите. Дивіться, ми зараз в прямому ефірі. Мені все вся одно. Україна дивиться мені на вас. Мені все одно. Я думаю, що там не вся Україна, там людей 20 максимум. Ну, покажіть, будь ласка, насправді більше 2000 зараз дивиться наш ефір на Фейсбуці. Покажіть посвідчення. У мене немає з собою посвідчення, але так, в будь-якому разі... Так, а навіщо ви це робите? Тому що ми зараз в прямому ефірі показуємо... Можете, будь ласка, дати посвідчення, що ви можете це робити. Ой, я вам кажу... Одним словом, ми зараз Ми біля ДК культури Коцюбинське. Так, ми тут стоїмо. Покажіть, будь ласка, мені посвідчення, що ви можете взагалі мене знімати. Добре, я не буду вас знімати, якщо ви так сильно не хочете. Я не розумію, чого ви так агресивно налаштовані. Ні, мені дуже просто потрібно знати, навіщо ви це робите. Тому що я показую, що відбувається. Ви зайшли до супермаркету, ви зайшли до пошти. Мене дуже цікавить, навіщо ви це робите. Ми ви кажете, я журналістка. Яка ситуація ви зараз кажете, я журналіст. Добре, добре. Тобто ви думаєте, що кожен з нас може взяти телефон і піти знімати, так? Насправді має кожен з нас право взяти телефон і піти знімати. Друзі, я, напевно, переключуся, дам слово Сергію, комусь ще, поговорю зараз.
Окей. Мені дуже-дуже цікаво, де ваше посвідчення, якщо ви кажете, що ви журналіст. Чесно, дуже мені приємно, що ви хочете проявити свою громадянську позицію, я зупинити не, це не свавілля, коли ви показуєте. Ви сказали, що мене ви будете немає вимикати, але... собою посвідчення. Ну таке на що ви ходите без посвідчення? Я маю це право. Ні, ви не маєте на це право, якщо у вас немає посвідчення. Так, ми все-таки будемо переривати, бо зараз якийсь чоловік намагається взагалі завадити працювати моїй колезі і якісь незрозумілі претензії. Нагадаю, що таки так. Будь-хто може виходити з телефоном і знімати все, що відбувається на вулиці. І ми, якби, Аліну вимкнули із трансляції, однак ми все одно слідкуємо, що там із нею. І якщо потрібно буде, будемо викликати там і поліцію, і взагалі якось намагатися, ну, врятувати, так, колегу. Так, Аліна Шеремета частково нам, власне, показала, що там у Коцюбинському, як працюють усі державні і недержавні сервіси. Так, але от якийсь чоловік отак увірвався і трішки завадив. Але я думаю, ми будемо продовжувати і рухатися далі до новин світу. Мої батьки дуже люблять говорити, коли вмикають новини, запитують так риторично, що там робиться у світі. От ми зараз будемо запитувати у моїх колег. Так, і от мені підказують, щоб я так через ефір звернувся до поліції міста Коцюбинського. Якщо хтось дивиться взагалі із поліції, під'їхати до будинку культури у Коцюбинському, там цей чоловік невгамовний, він щось продовжує навалювати. Тому я так от через прямий ефір кличу поліцію. Ніколи такого не робив. Ага. Так, от мені підказують, що мої колеги, які зараз там в ФСБ працюють, випускають цей ефір, що вони вже подзвонили в поліцію, так їм сказали, що зараз прибудуть, і ну, ми будемо тримати вас в курсі взагалі, що там як зараз у Коцюбинському. Коцюбинському така от гаряча точка. Ну, звичайно, зараз я досі веду трансляцію, тому що я фіксую момент. Так, чоловік, мабуть, не вірить, що його дивиться 2000 людей зараз у Фейсбуці. Ну, від вас теж, чесно кажучи, так. Ну, ми не будемо говорити від кого, що і як. Це вже, ну, вас не повинно стосуватися. Як і вас моя діяльність. Ні, якщо ви знімаєте мене, то мене стосується. Я, коли ви до мене підійшли, я знімала охоронця магазину. Ну, а мені було взагалі цікаво, чого ви це робите. Яка у вас ціль? І тому подібне. Громадське телебачення. Це пінський чи? Ні, це українське. Так, ми зараз новини світу поки що відкладемо на пізніше і зараз будемо тримати Аліну, аби там, не дай Бог, щось не сталося, поки не приїде поліція, бо чоловік трішки в якомусь неадекватному стані. І... А що вам не подобається в поліції? Мені все подобається. Чи ви з тих людей, яким не подобається все взагалі в нашій країні? Я бачу вас тих людей, які хочуть причепитися. Я бачу вас такий настрій прямо за будь-яке слово просто. Я мовчу, ви такі, ага, я бачу вас тих людей, хто мовчить. Тому що ви себе трохи, ну, мені здається, що ви з тих людей, які хочуть причепитися, тому що ви бігаєте то до магазину, то до пошти. Тому що ми все перевіряємо і показуємо, а розумієте, хто ви такі, карантин. Ви навіть не можете це мені надати ніяких людина. Документів. У вас немає ні посвідчення, у мене нічого. Немає ви з собою хто? Посвідчення, це правда, я не взяла ну, його. Хто? Я журналістка громадська. Та чому я повинен вам вірити? Ви можете мені не вірити. В будь-якому разі ви не маєте перешкоджати цій діяльності. Навіть якби я була блогером, звичайною людиною, я маю право вести трансляцію. Якщо ви просто блогер, то я маю право вам перешкоджати. Чому? Тому що ви знімаєте мене в даний час. Перш ніж ви почали це робити, я вас не знімала. А яка різниця? Зараз ви знімаєте мене. Зараз так, тому що я не знаю, чого від вас очікувати, ви досить агресивний мужчина. Це дуже... дуже дурнувата ситуація, якщо чесно. І не говоріть. Я просто хочу, щоб ви не ходили і не знімали. Чому?
чому ви цього тому, хочете? Тому що ви навіть мені не дали посвідчення, ви не показали. Через це ви хочете, щоб я ходила? Так, так, так. Я хочу, щоб тобто ви не мені... треба інформувати або Україну. Або ви сьогодні мені показуєте посвідчення журналіста, або ви йдете звідси геть. Нічого собі. Так. Ви хто? Мене Аліна звати. Прекрасно. А мене Нікіта. Я. Дуже приємно, Нікіта. Достатньо того, що я звичайна громадянка України з іменем Аліна. Але чого ви мене ходите і знімаєте? Зараз я вас знімаю, тому що я вас боюся. Так, ну, це зрозуміло. То що за питання? Я на вашому місці кажу те ж саме. Це дуже добре. Ви мене теж боїтесь, бо ви мене не знімаєте. А що мені вас знімати? Я вас можу в пряму історію Інстаграму, хочете? Давайте. Давайте по приколу. Дуже весело буде. У вас є Інстаграм? Скажіть, будь ласка, я хоч... Шачева, може вам ще квартиру свою сказати? Ні, ну скажіть Інстаграм, на вас відповідь. Ні, не скажу. Ну, не скажете, ти не скажете. Там було проблема. Це що? Стоїм, ждем ментов. Ко мне вот подошла девочка, которая считает, что будет снимать людей по улице. Но, к сожалению, подошла не туда, не сюда. Ну, типа, нельзя так делать. Здравствуйте, молодой человек. Я бы очень сильно хотел, чтобы вы тоже представились. Кого це говорить? Ну, там хтось говорить це. Він займається ефіром зараз, а не мною. Нормально. То він ментов визиває, не? Він вже викликав їх. Понимаєш, ідемо присядемо на лавочку, довго. Ну, я хочу дождатися з тобою поліції. Правда. Чекаємо, поки приїде поліція, і бачимо, що так, мабуть, коронавірус і карантин якось по-особливому впливають на деяких людей. Ілі, я не прав. Я вважаю, що не праві, але хіба я можу щось вам довести зараз. Ні, ну мені дуже сильно, правда, цікаво. Ви вважаєте, ну, що ви можете так, звичайно, виходити без посвідчення? Так, як і ви маєте право ходити і знімати. Це не заборонено. Я це взагалі, не заборонено. Взагалі я нічого не знімав. Я знаю, я просто вам кажу, бо ви кажете, що я просто дівчинка. Ні, ви кажете, що я взагалі журналіст. Я у вас попросив. Да, будь... Ви спитали, що стає. Я вам кажу, ми в прямому ефірі, так, я журналістка. Так. Я сказав, дайте мені, будь ласка, своє посвідчення журналіста. Угу. Якщо ви журналіст, то воно у вас є. Я вам сказала, в мене його з собою немає. А звідки я можу знати, що ви взагалі це журналіст? Це просто немає сенсу. А, ну, вам, а вдруг ви самозванець просто, та й який... що? В смислі, навіть... та й що? Ви самозванець, якого треба посадити в тюрму. За що? За те, що він ходить і за знімає за те, що відео? Він ходить і говорить, що я журналіст, як мінімум. Тобто в нас є кримінальна відповідальність за брехливі вислови на вулиці, ви до цього тут? Я клоню до того, що ви приходите, підходите до мене. Угу. Знімаєте, ви підходите о, до мене? Ви зараз знімаєте на камеру, взагалі не вопрос. Ви підходите ко мені, говорите, я журналіст. Это ранцин, тому що я говорю, я доктор, я вам люблю, а я на самом деле, ну, угу, самозванець. Примерно. Да, і я полягла до вас на вулиці і сказала, да, вирішили. Ні, ну не на вулиці, допустим, там, типа, ну, в больничній какой-то, там, я не знаю, в операционную. Почему я должен вам верить? Ви хто? Так, поки Аліна там розбирається із її шанувальником і не дуже адекватною людиною, яка до неї причепилася в... в Коцюбинському, в Хмельницькому, боже. І поки вони чекають поліцію, Міністерство охорони здоров'я от тільки що 4 хвилини тому повідомило, що в Україні зафіксували 84 випадки коронавірусної хвороби COVID-19. Це фактично от станом на 10-ту ранку сьогодні. Із них 3 випадки летальні, один пацієнт одужав і...
Наразі коронавірусну хворобу виявлено у Дніпропетровській області, це 2 випадки у Донецькій області, 1 випадок у Житомирській області, 2 випадки, тобто тут без змін, Івано-Франківська область – 5, Київ – 29, в Київській області – 15 випадків, із них 10 протягом останньої доби. Фактично, от саме в Київській області, як я розумію, з'явилися нові інфіковані одні у Київській області з'явилися нові хворі. Львівська область – 2 випадки, Тернопільська область – також 2 випадки, один з яких протягом останньої доби – 25 випадків в Чернівецькій області і в Черкаській області – 1. Тобто це ось таке оновлення від українського МОЗу. Доброго дня. Добрий день. Ми викликали поліцію, ми викликали поліцію. Я номер дав, там одної цифри не додавали в номер, то вони могли зупинити з вами. А, вони могли нас знайти. Да. Дивіться, яка ситуація. Ми були в прямому ефірі. Я працюю журналісткою, просто при собі в мене немає посвідчення. Давайте поговоримо. Так. Ми були в прямому ефірі, я знімала в супермаркеті, брала коментар в охоронця. Цей чоловік до мене підійшов ззаду і спочатку обізвав мене, після чого я вийшла на вулицю, продовжила свою трансляцію. Він доганяв мене спочатку нецензурною лексикою, потім просто догнав мене на пошті, зайшов за мною на пошту, почав кричати мені вслід і в камеру. У мене є трансляція, це все можна подивитись. У мене є трансляція, це все ведеться в записі. Потім ми вже були тут, виникла ця суперечка, він почав кричати, що покажіть мені посвідчення, ви не маєте права знімати. В агресивній манері зі мною спілкувався, і ми викликали вас. Тому що це... Прошу? В мене немає з собою посвідчення, воно в мене є вдома, воно в мене є скан на телефоні, але в мене немає його з собою фізично, я просто його не взяла. В будь-якому разі я маю право здійснювати зйомку. Ні, ви не маєте права, якщо у вас немає посвідчення. Якщо вони попросили, ви пред'явили, що на журналіст, пожалуйста. Мені ніхто не пред'являв. Тільки обзивайте, ви ж обзивали? Я ні. Просто дивіться, розумієте, ви в законі... розумієте, я можу казати, що вона мене зґвалтувала. В законі про інформацію написано, що будь-хто може вільно в публічних місцях збирати, зберігати, обробляти інформацію. Я цим і займалася. Мені почали перешкоджати. Навіть якщо я зараз не мала підтвердження того, що я журналістка, я мала право це робити. Те, про що я вам намагалася пояснити ще в ефірі. Посвідчення, так? Ви хочете заяву написати? Так. Постійте тут, зараз я думаю. Добре, підійдіть до мене. Але взагалі я хочу відповідну заяву. Так, я зрозумів, вас обов'язково. Так. Нажми кнопочку. Алло, чую, що ти десь знаходиш. Ми тут в центральному парку, у нас тут такий визов і треба було сидіти тут. Якраз біля того парку, де ми вас висаджували. Почався інцидент. Прямо в центрі парку, біля Дому культури. Непосередньо перед самим Домом культури. А, все, добре, давай. Зараз якраз. Давай, ще так. Для потреби я живу в цьому будинку, можу взяти посвідчення, пред'явити його вам. Так. Ви заходите, потім відзнатися, 2 секунди прийму заяву. Mm-hmm. На всякий службі мені просто треба буде там журналіст, там така-то, така-то, пред'явив посвідчення, mm-hmm. таке-таке. Mm-hmm. Реанімірити, що я його бачу. Далеко живе? Ні, в цих будинках. Тут через трохи. Просто я зараз покажу вузол, нам дали номер, дівчинка, а в номері не хватає одної цифри. І я з вами зв'язатися не міг. Угу. Довго чекаєте? Ну, трохи є. Вам за що я й говорю? А одним словом, я просто продовжую зараз. Вроді би чоловік, як і тому підорміться. Я думаю, силою би йому не завадили нічим, правильно?
Ну, не знаю, чого ти так кажете, але просто не хотілося б, бачити, для тих, хто тільки що приєднався і трішки не розуміє, що відбувається. Зараз поліція міста селища Коцюбинського ось складає протокол і взагалі розписує все, що відбулося. Бо на нашу журналістку Аліну Шеремету, яка в прямому ефірі нам розповідала, як живе місто селище Коцюбинське, почав досить агресивно. Так, почав досить агресивно якось висловлювати свою незгоду, що вона тут чомусь, бачите, знімає і веде трансляцію. От, і ми бачимо, що протокол складають ось на того чоловіка, наскільки я розумію. І, ну, фактично, в прямому ефірі ми побачили ось, як діє той принцип перешкоджання роботи журналістів. І, ну, потрібно все-таки відзначити, що поліція досить швидко приїхала на місце, фактично, там менше 10 хвилин. Минуло з того часу, і от ми бачимо, що зараз складають. Але головне, що колега Аліна, вона вже в безпеці. Надіюся, що все там у неї буде добре. Так, от поки що записують усі дані. Всі глядачі, гості. Запрошую вас громадське англійському. Громадське. Громадське телебачення, працюємо для вас, стрімимо, марафонимо зранку, ввечері робимо підсумкові передачі. Громадське телебачення. Кажу це. Все, це все. Це по трудові? Я журналістка. Це по трудові, там книжка та чи як вам? Ну, посвідчення маю, так. Я вам можу його надати просто. Мені предложення к вам. Сходите на почту і пусть вам роботники почти розкажуть о її хамстві. Я не видел здесь и не был, но сейчас вот жена вышла туда. Да, прошу. Женщины балдели от ее хамства. Они работали, а она... Ну, телефону теперь полный надо. Так, і це все було в прямому ефірі. Запис у нас збережеться і на сторінці громадського у Фейсбуці, на нашому YouTube-каналу. І я думаю, ми готові надати всі ці записи у якості, якщо буде необхідно, у якості доказів і от якихось фізичних так підтверджень того, як відбувалася вся ця ситуація. От ми бачили також, якийсь чоловік там щось рекомендував робити поліції, але я надіюся, що Коцюбинська поліція знає, що робити в таких випадках і знає, як адекватно реагувати на такі події. От. Можна було 9:45, так? Так, і ми будемо повідомляти нашим глядачам вам, як взагалі, що там, що далі відбувається в цій історії. Чи вони закінчаться, чи будуть якісь позови, чи будуть якісь розгляди справ. Будемо тримати вас в курсі. От, і зараз, мабуть, будемо йти далі, так? Так, до вас це було... Я проводила, що ви проводили там? Я була в прямому ефірі на громадському. Ми проводимо зараз марафони, де показуємо, що відбувається на вулицях. І в мене вже була включка, і я показувала, я питала в охоронця про те, як вони зараз працюють, чи в них змінилися якось графік, які там обмеження. Він мені це все розказував, в спину почали просто вигукувати. Я не буду повторювати. Проводила. Я була в прямому ефірі. Так,
Але ми бачимо, що навіть ось ці поліцейські, які приїжджають на виклик, не ті, які, яких Київська патрульна поліція дала так нібито для інтерв'ю, так, а ось такі звичайні поліцейські, ну, звісно, ті також звичайні, але ті були підготовлені до ефіру. А ось ці поліцейські, які під'їхали в Коцюбинському, також мають всі необхідні мінімальні засоби для особистої безпеки, так, рукавички, маска. Тобто дотримуються усіх правил. Коли до вас підійшов незнайомий чоловік, да? Угу. Ну, він підійшов до мене ззаду і почав вигукувати нецензурні слова. Я не буду цитувати. Не хочеться таке пам'ятати. Я навіть сказала це в своєму стрімі. Ви можете відкрити зараз Facebook громадську, переконатися в цьому. І просто обзивати мене. Я вийшла з магазину, бо в мене був ефір, і по плану я йшла на пошту. І дорогою на пошту він мене постійно доганяв. Щось ще вигукував, не давав мені нормально пройти, але все ж таки я зайшла на пошту і просто питала в працівниць пошти, в людини, яка стояла на пошті. Що з вас хотіла? Ну, він просто спочатку щось кричав, спочатку обзивав, потім ти хто така, що ти хочеш, що ти тут знімаєш. Ну, а потім вже почалося, я сказала, що я журналістка, ми в прямому ефірі, і почалося питання по свідченню. Мене... Грубо звернувся до вас, питав від вашої роботи, так? Да? Ну, ви можете так написати в поясненні, це швидше було просто причепився. От. Ну і вже на пошті, та після пошти. Ну, ви ще йому сказали, що ви тут прямо знімаєте, що ви представилися, ви йому просто не показали. Звичайно, в мене просто не було, в мене немає зараз при собі фізичного посвідчення, але воно в мене є. Ну, і в будь-якому разі закон не забороняє мені знімати, навіть якщо я не журналістка. А де він? Ну, а він там теж стоїть? Ні, не треба. Так, і я таки нагадаю, що є такий закон про інформацію, де вказано, що будь-хто може у публічних місцях збирати і зберігати інформацію, тому навіть рядовий глядач громадського, не тільки журналіст, може брати телефон і знімати що завгодно, і це не є... І це не є порушенням закону, ну, точніше, не що завгодно, а взагалі, от, знімати, ну, все, що відбувається там у публічних місцях. От, власне, цим наша журналістка, по суті, і займалася, тому якісь там претензії, вони суперечать закону України про інформацію. Ну, це так, ремарка. Дуже влучна ремарка, дякую, Сергій. Та Аліна з нами на зв'язку, і ми з нею також на зв'язку. Так, ну бачите, не дуже так мене прийняли нормально і на пошті, бо ще не підійшов якийсь чоловік, ви могли бачити і сказав, що я себе по-хамськи вела. Я думаю, ви були з нами в ефірі і розумієте, що це не так. Ціль моєї роботи і нашої роботи – показувати, що відбувається на вулицях, що зараз і як працює, що думають люди. Сьогодні ми побачили якусь таку трохи незрозумілу агресію до нашої роботи і до нашої цілі. Або просто до мене, як до людини, я не знаю, я в цьому не впевнена, тому що його коментарі про мою зовнішність можуть стверджувати швидше те, що я не сподобалась йому як людина. Але, ну, от така ситуація, що та люди не дуже, напевно, от в Коцюбинському хотіли йти на контакт. Зараз ми заповнимо всі необхідні бумажки і... О, вже йдуть. Це знайомий, ця людина, він сам місцевий тут. Ага, а де це вони отам троє, так? Ну, так, я бачите, йде дільничий. Воно погано видно. Наталь, мене вже і батарея трохи сідає, тому що ми все-таки марафонимо з 8 ранку, і я тут також патрулюю вулиці, але вже
по своїй діяльності. Сподіваюся, цей зв'язок не обірветься, але в мене є запасний телефон. Доброго дня. Представтесь, будь ласка, нам Аліна звати, журналістка громадського. Ну, от, власне, тим, що спочатку він вигукував нецензурні слова, обзиваючи мене як людину, потім просто доганяв мене. Я була в ефірі, я вела ефір, йшла на пошту, і він мене переганяв, доганяв, спину вигукував, і потім зайшов за мною врешті-решт на Укрпошту сюди, і просто, ну, перебивав мене під час ефіру буквально. А ви його знаєте? Ні, я вперше його бачу, я не так давно тут проживаю. Ви продовжуєте заповнювати, а я вже... Подожди, ще не уходить. Ага, я ще не йду. Шкода, що я не можу почути цю розмову. У мене Дані. Дані, у вас є? Я вас зараз позву, зараз заповнюю, 5 минут я вас позву. Добре, я піду послухаю. Давайте послухаємо версію чоловіка. Їм зросту чоловік. Такого вже лет 60. От навіть зараз знімає. Ну, звичайно, я фіксую весь підпис. Покажи посвідчення. Вона говорить, у мене ні. Я говорю, а ви хто взагалі? Я журналіст. Я говорю, як то журналіст без посвідчення? Я дома. Ну і як на цьому все. Вона зайшла на почту, там хто там приколупалася. Я пішов за ней. Мене заінтересувало. На этой почве, как бы, у нас произошел небольшой конфликт. За кого-то обзывал? Вы ее обзывали? Девушка говорит, что я ее обзывал. У меня есть видеофиксация, не хвилюйтесь. А как? Как обзывал? Ой, я не запам'ятала, но мы можем подивитися в эфире громадського зараз. Давайте посмотрим. Это примерно как посвідчення у меня дома. Так, примерно так же я вас обзываю. Є якісь певні норми нецензурних слів, які дозволені, а які скажіть, ні? Скажіть, будь ласка, як? Як я вас назвав? Зараз будемо шукатись. Я ще Національний банк послабив. Що працівники поліції, патрульної поліції під'їхали до будинку культури Коцюбинського, і саме там працювала наша журналістка Аліна Шеремета, і до неї почав якось от досить агресивно приставати, так приклеївся якийсь чоловік, який, ну, почав фактично перешкоджати її роботі. І знову ж таки нагадаю, що знімати на вулицях взагалі не заборонено. Будь-хто може це робити, вести трансляції в Фейсбук, включатися в ефір громадського чи записувати свої інстасторіси. Це все є законно, і тому ось закиди того не дуже адекватного чоловіка є взагалі безпідставними. І зараз там поліція розбирається взагалі на цій ситуації. І, ну, поки що для нас головне, щоб колега Аліна була в безпеці, і щоб ось той чоловік не погрожував їй ніяк. І бачимо також ще службові Національної гвардії, це здається, підійшли. Це муніципальна гвардія. О. Мені просто цікаво, як? А куди ви зараз прямуєте? Відділ поліцейський. Мене зараз забирають участь. Я вас розумію. Дивіться, зараз. Ми вже майже на кульмінації. Більше 2000 зараз. Щойно я це бачу. Чого бачимо? Є два так по одній людині, але там хтось є. Буде складно нам. Трішечки раніше зараз, бо це було вже формально. О, скоро. Ну, запитаю, коротше.
кажется, чарка в омбірі. Ні. Так, зараз бачимо, Аліна показує ось відео, нашу трансляцію працівникам поліції, де, ну, і ця трансляція фактично є підтвердженням ось тих дій чоловіка із селища Коцюбинського.